Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Мне плевать на дипломатические отношения, потому что дипломатические отношения – это о бумажках. А вот резко дернуть на себя рубильник, чтобы не было там энергии. Видимо, этот сценарий довольно длительного продолжения войны, в том числе 23-го года, он заслуживает серьезного рассмотрения. Он не нулевую вероятность имеет, если его подробно анализирует такой крупный военный специалист и практический деятель военный. Так тем более, я считаю, нужно вернуться вот к недооцененной украинским политикам и украинской дипломатии формуле Киссинджера. Вот Киссинджер, удивительный для столетнего человека, совершил концептуальный поворот в своем сознании. Он гораздо более гибкий, яркий мыслитель, столетний Киссинджер, чем 80-летние Байден и Трамп. Ну и здесь он всю жизнь работал над этими проблемами. Ну, во-первых, он отбросил вот ту сакральную почти для него тему. Ну, как человек, который выиграл Третью мировую войну, скажем это прямо, его вот этот гениальный визит с Никсоном в Киев, когда он перевербовал Китай, да, собственно, это еще большой вопрос. Китайцы, наверное, думают, что они перевербовали Никсона и Киссинджера. Ну, так или иначе, исход мировой войны был, после этого Третьей мировой войны был решен. Он долгие годы хотел повторить, ну, мы же читали все его публикации последних 20 лет, он повторить хотел в обратную сторону. Он говорит, теперь наш главный противник Китай, хорошо бы нам перетянуть на свою сторону Россию, а для этого нужно учесть какие-то интересы в постсоветском пространстве, отсюда финляндизация Украины, все. Так, кстати, финляндизация-то как рухнула драматически, она поменяла полностью знак. Что такое сегодня финляндизация? Финляндизация членства НАТО. Так он, во-первых, он отбросил эту концепцию как совершенно пустую. Это он понял, что Россия, это в смысле ее возвращения в какое-то западное ООНа, это абсолютно безнадежный случай. Ну, во-первых, они все в своей паранойи настолько поглощены ненавистью к Западу, это невозможно. А во-вторых, они уже настолько зависят от Китая, что никакой поворот Китай им просто не позволит. Вот. Это он. И второе, вот это прекрасное его решение, что нужно забыть там о всяких ПДЧ, ХДЧ, немедленно принимать Украину в ускоренном режиме, как Швецию и Финляндию, даже в ходе войны. Это очень смелый шаг. И то, что это сделал Киссинджер. Поэтому, если Залужный прав, наверное, он во многом прав, если он таким выводом приводит, что война, ну, то, что может затянуться, он, безусловно, прав. Так вот, решение, вот исходя из этого прогноза Залужного, надо в качестве плана Б гораздо... Потому что царили настроения такие в последнее время. Да что там Киссинджер? Мы без всякого Киссинджера, мы уже победу одерживаем, а он нам предлагает за какие-то отдать какие-то территории за членство НАТО. Да не отдать он территории предлагает, а пока эти территории еще не будут завоеваны, может, они не будут завоеваны за два месяца, может, действительно, это два года. И, кстати, вот мое первое замечание, оно коррелируется вторым, потому что сам факт принятия в ходе войны Украины в НАТО будет таким психологическим и политическим ударом по всей путинской конструкции власти, посильнее, чем разрушение Крымского моста. Вот такие первые два соображения, которые у меня возникли. Но я думаю, мы должны в ближайшее время этой статье посвятить специальный эфир. Признать эти страны неонацистскими? Со всеми вытекающими отсюда последствиями. У вересні Росія проводить військові навчання «Восток-22» на сході країни. У них беруть участь 15 інших держав. Почесним гостем Росії є Китай. Навчання транслювалися державним телебаченням обох країн. Практична взаємодія російського флоту з військово-морськими силами Народно-визвольної армії Китаю вийшла на якісно новий рівень. Це сприяє забезпеченню глобальної та регіональної стабільності і безпеки.
Китай і Росія ще не мають формального військового союзу, але продовжують поглиблення двосторонніх військових зв'язків. Йдеться у звіті Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Важливою частиною поглиблення відносин є торгівля зброєю. Однак у цьому питанні Москва та Пекін мають труднощі, вважає Бонні Лін, одна із авторок звіту. Близько 70% від загальної кількості озброєння Китай імпортує з Росії. Але всередині 2000-х Китай почав більше зосереджуватись на внутрішньому виробництві власного озброєння, щоб зменшити залежність від Росії. Натомість Росія почала більше турбувати викрадення Китаєм їхніх технологій. Протягом останніх кількох років воєнний імпорт Китаю з Росії переважно стосується підтримки китайських авіаційних програм. Китай висловив мовчазну підтримку російському вторгненню в Україну. Пекін бачить дзеркальне відображення між проблемами Росії у відносинах із Заходом та НАТО і проблемами, з якими зараз стикається сам Пекін у відносинах зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками і партнерами в Індо-Тихоокеанському регіоні. Згідно із звітом Центру стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні, війна в Україні зблизила Росію з Китаєм. Я не стверджую, що, наприклад, Росія особисто втрутиться в конфлікти Китаю з одним з їхніх сусідів. Але Москва може надати інші форми підтримки, включаючи розвідку та політичну підтримку. У звіті також йдеться, що військові можливості Китаю наздоганяють або перевершують російські. Наразі вторгнення Росії в Україні застопорилося. Автори звіту кажуть, що невдача Росії може змусити Пекін переглянути свої військові відносини з Москвою. Вчора американські ЗМІ повідомили про те, що Росія звернулася із запитом до Північної Кореї про купівлю мільйонів набоїв, боєприпасів артилерійських. І сьогодні в Державному департаменті і Пентагоні підтвердили цю інформацію. В Пентагоні не говорять конкретно про те, на якому етапі йдуть ці переговори, чи вже відбулися якісь операції, переказ грошей, безпосередньо купівля, чи про які потужності йде мова. Однак сам факт такого запиту і що це означає з точки зору війни, ось так пояснили сьогодні в Пентагоні. Ми бачимо ознаки того, що Росія звернулася до Північної Кореї з запитом на боєприпаси. На цю мить я не можу надати більше деталей, але це демонструє та вказує на ситуацію, в якій опинилась Росія, з точки зору її матеріально-технічного забезпечення та можливості його отримувати в контексті, безумовно, України. Як вже було сказано, ми оцінюємо, що на цьому фронті у Росії справи йдуть не дуже добре. І той факт, що вони звертаються до Північної Кореї, є ознакою того, що вони мають проблеми на фронті забезпечення. Все є, ракет скільки хочеш, високоточного оружия скільки хочеш. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.